Завдяки роботі обласної військової адміністрації та окремим підприємцям Закарпаття у короткий термін придбали 12 броньованих мікроавтобусів для проведення особливо важливих операцій, повідомляють на сайті Закарпатської ОВА. Як зауважив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита, мова про евакуацію українців із лінії зіткнень в умовах ведення активних бойових дій та інші важливі місії. Загалом для придбання автобусів бізнес виділив близько 12 мільйонів гривень. За побажанням останніх їхні імена не називають. Транспорт уже прямує для виконання завдань за призначенням. Враховуючи, що колони постійно обстрілюють, існує реальна загроза життю наших громадян. Тож Закарпаття не стоїть осторонь. Ми допомагаємо захистити людей, використовуючи всі можливості. Щиро дякуємо всім, хто долучився. Вкотре завдяки допомозі підприємців ми підвищуємо рівень обороноздатності наших військових, підкреслив Віктор Микита.